Ще років 12 тому назад для добування ПРГЕ з допомогою штучного стільника запропонував Домбровський Валерій Петрович, це директор Київбджолопрому. Напевно, знаєте, пропонувався такий розрізний на півкомірки стільничок, який складався. Значить, результати багаторічного і дослідження, і використання, він дуже його пропагував. Намагався і продавати, і так далі, і робили вони його. Але бджоли не дуже хочуть складати пергу у пластмасовий стільник. Ну, не дуже їм це сподобалось, не пішло воно. Наступний є спроба наступна. Зробили, значить, науковці Київського аграрного університету, НУБІП. І автори дослідження – це Величко Сергій Миколайович під керівництвом завкафедри Броварський Валерій Петрович, професор Броварський. Це їхня технологія, запатентована на цих людей. В чому заключається технологія? Запропонували вони, знову ж таки, пластмасовий стільничок, пластиковий стільничок. Але оскільки бджоли не хочуть туди складати, не мають охоти засвоювати пластиковий стільничок, вони запропонували самому пасічнику забивати пилком свіжо зібраний пилок. Не сушиться, не витримується ніде. Зібрали і прямо із лоточка, ну відібрали там, які є ці включення не властиві для цього продукту, відібрали бруд звідти і прямо це забивається в стільничок і затрамбовується. Затрамбовується з допомогою штучної трамбувалочки, де кількість пуансончиків відповідає кількості чаруночок у стільничку.